Серед найвідоміших талантів громадських і культурних діячів Лемківщини чільне місце належить невтомному, завзятому і по-доброму впертому у відродженні історії, культури, традицій лемків Федору Лабику, голові Калузької міської громадської організації Всеукраїнського товариства Лемківщина. Дай Боже, добрий день, слава Ісусу Христу! Днеска Лемк я хочу з вами побесідувати про нашу лемківську бесіду, як тепер називають про діалект. І звертамся до тих лемків, що ще пам'ятають лемківську бесіду, котрі призабили, а до котрих вже і забили, і до тих, хто її не зна і вже, напевне, не буде знати. Але мета мого нині виступу тут перед вами полягає в тому, щоб якось запам'ятати ту бесіду в тім, як я її чув від своїх родичів. Перше про лемківське я вчув, коли вийшли на загальний загал як артистки сестри Байко. Вони почали співати лемківську співанку. Я плакав, але вимова тих слів не відповідала того, що я чув від своїх родичів. І потім пізніше вийшла теж на співоче поле Аничка. Вона вже краще співала, але також я не відчував тих слів і тої вимови, як я чув від родичів. Далі з'явилися вже наші лемки, коли вже були створені товариства. От Софія Федина, яка, до речі, донедавна очолювала Світову Федерацію українських лемківських об'єднань, вона також є і співачкою, відома, популярна людина, викладач університету імені Франка. Але, на жаль, і вона мене не задовольнила тим, що я знав з дитинства від своїх родичів. Тепер є молода співачка Христина Соловій. І те саме. Я низько кланяюсь перед ними, бо вони таки популяризують лемківську пісню. Я мав би гріх не сказати, не вклонитися їм. Але мене далі мордує те, що я би хотів, щоб все-таки оця лемківська бесіда залишилася в піснях, в фольклорі. Справа в тому, що я одного разу був у Львові, тому більше 40 років, своїм братом, і за другим столом пили пиво в капелюшках люди і говорили собі по-лемківськи. Я кажу брату, слухай, то так бесідують в нас, де ще ми народили. Я кажу, я підійду до них. І підійшов, я кажу, дай Боже, добрий вечір. А кажу, де ви ще народили? А вони мені кажуть, якесь село в Закарпатській області. Я на той час і навіть не знав, що лемки в Закарпатті, що там є автохтони лемки. А чому ви ще так інтересуєте? Бо я кажу, що народив в Польщі, а ви тут. То як так, то все, то я дякую, ти пішов від них геть. І от зараз в нас в Франківську з'явилася нова молода артистка, співачка Галина Баранкевич. Талановита, симпатична людина, громадський діяч, ведуча. Я бачив її також виступи по інтернету. І теж скажу, що бажано, щоб знову в неї також не звучить той лемківський діалект. Я єдине можу сказати, що сестри Байко, напевне, хотіли приблизити ту лемківську бесіду, ту розмову до літературної мови, а може і не володіли десь діалектом. А ті молодші люди, вони вже не мали де навчитися, бо батьки їх молоді, вони вже не виросли, народилися вже в наших краях, тут в нашій Україні, і тому так. І я би хотів десь допомогти, принаймні, якби Галина Баранкевич пішла на зустріч, її альбоми, які вона випустила, і збирається ще раз, в тому поправити. І я би хотів порадити всім тим лемкам, лемкиням, які
співають, виступають в концертних програмах, прослухати альбоми, виступи Юлії Дошна. Юлія народилася в 1960 році в селі Лосє Горлицького повіту. І от я її не раз слухав, і от повинні би в неї запозичити той наш лемківський діалект. Ну і далі хочу продовжити ту бесіду про наш лемківський діалект. Ви знаєте, що в світі багато, в цивілізованих країнах є діалектів, але всі країни створили державну літературну мову. Так сталося в Україні. Звичайно, що першим, будемо казати, піонером був Іван Котляревський, який написав Енеїду у розмовній мові українській. Тарас Шевченко також багато доклав зусиль для того, щоб українська мова звучала краще, не було русизмів, не було інших запозичених слів. Ну, звичайно, у ХХ столітті українська мова літературна була створена. Я не мовознавець, не лінгвіст і не буду продовжити ту тему. Звичайно, зараз українську мову також трошки оновили, ввели букву Г і так далі. А оскільки, розумієте, я кожен рік буваю на ватрі і бував від 1992 року, я зустрічався з лемками на тих ватрах, які в Ждині, то є Горлицький повіт. Ті люди, які приїжджали з півночі, від Ільниці, від Михайлова. І взагалі лемки там на ватру з'їжджаються з цілої Польщі. То треба віддати належне, що вони цінують і так далі. Я мав зустрічі з такими великими людьми, будемо казати, діячами Лемківщини, як Федір Гоч. Він народився в селі Зіндранова, повіт Кросно. Федір, він же Теодор Кузяк, який народився в селі Бортне, Горлицький повіт. І от я перед вами Лемко, який народився в селі Святкова, повіт Ясло. Все це відносилося до Краківського воєводства. І оскільки я не знаходив різниці в тій розмові, і оті повіти знаходяться всередині, в центральній частині Лемківщини, подальше від північної частини, там, де поляки, а ближче до словаків, щоб оця говірка, цей діалект, наша бесіда, стала приблизно так, літературна мова, тобто стала би основою нашої лемківської бесіди. Тому що от в нас, наприклад, не вживали слово «дзецько», а вже люди від ті, які нарисували Новосанж повід, от коло Криниці, вони називають «дзецько». У нас то була дитина. Вони говорять «піняжі», ми говоримо «гроші». Вони повідають, що «гадач», ми кажемо «говорити», «терас», ми кажемо «тепер» і таке інше. Навіть наша Лемківська газета, основний такий документ, будемо говорити, друкований, не документ, будемо казати, видавництво «Дзвони Лемківщини». І отут на останній сторінці друкують, на лемківська сторінка, вона так і називається. І от я дивлюся, тут такий є звернення, Лемку. Маєш бесідувати. Ну, написано бесідувати. І для того, щоб то зберегти, бесідувати, то треба написати на папері, і треба так же, як говориться, писати на папері. От, наприклад, є журнал, видається «Ватра» в Горлиці, то видають лемки, які живуть, і видавництво є Горлицьке, місто Горлиці, то є об'єднання лемків Польщі. Видають бесіду на півночі Михайлова, то є Стоваришення лемків. І також я шукаю і бачу, що читаю, в одному реченні то слово написано такими буквами, в другому такими. І теж нема там, як кажуть, порядку. Я би, наприклад, хотів би долучитися оскільки я ще живий, як каже останній могикан. І от продовжую далі, він пише, редактор, говорити, правильно, так і в нас говорить, мовити, ті ж по-лемківськи, повідати по-лемківськи, от радити. У нас можна повісти вже двозначне слово, бо радити, от у нас, наприклад, там, де я ще народив, то казали так, радити, тобто так по-українськи давати пораду. От я ти раджу,
не женща на тій дівці, бо з неї не буде добра жена. А далі гадати, то є чисто польське слово. Його би треба було викинути. От речі. Ну так, він доня так грюк, що мені ще аж недобре стало. І далі втовди. Якщо українське ми кажемо тоді, то букви «в» впереді того слова не треба, а в нас було «товди». Не будеш, лем будеш собом. І тут є сполученик. У лемківській мові було «і», а не «і». «І» шанувати тя будуть лемки. Далі все правильно. Я редактором говорив, він каже, та на мене тиснуть ті лемки, якісь другі. Так далі. Ну, я кажу, але кінці кінців то не буде. Кожен, де народився, буде захищати той свій діалект, бо я так не навчили родича, я від того так. Але от моя мета сьогодні в цій передачі для того, щоб от схилитись до тих думок, які я маю. Звичайно, у нас на Лемківщині школа була дуже низького рівню, тому що польська держава не переживала за того. Ту науку лемків. От, наприклад, у нас була початкова школа, де був у першому класі рік, вчилися, в другому 2, в другому класі 1 рік, в третьому класі 2 роки, в четвертому 3 роки. Але я розпитав людей, які зараз живуть, вони не пам'ятають, що був буквар, а то я кажу, до того треба було, коли моя мама жила, батьки і другі люди, які були. І тоді треба було над тим працювати. Ну, тепер вже можна, але ліпше пізно, як ніколи. І я так вважаю, що такої граматики не було, не буде і не буде вже її. І тому треба зійтися на тому, що треба, як вимовляють люди, так і написати на письмі. Ось така справа. І от я хочу вам прочитати дещо, що написав, наприклад, Лемко Юрій Барна. Він народився в селі Вововець, то сусідне село, але то Горлицький повіт. От як він по-лемківськи щиро, дуже добре написав. Лемки, браття, лемки, жлі з нами зробили, вже на щитких лемків з Карпат веселили. З Карпат веселили та по цілім світі. Тепер ще нам трудні з кожним відійти. Розійшли з меша, як пташечки з гнізда, юща не зайдеме до купочки нігда. Наша Лемківщина лісом заростає, ніхто отім не зна, єдин пан Біг знає. Ніхто отім не зна і не хоче знати, доколи Лемківщина буде заростати. Заросли нам стежки густими лісами, кадель зме ходили босима ногами, кадель зме ходили, більше не будемо, дотя Лемківщино ми ще не вернемо, ой, ми ще не вернемо. І ще один вірш я вже хочу прочитати Лемка, який народився в Сяньоцькому повіті. То є Йосип Жвірик. Про нього написано Лемківський календар, який видається давно, то є 1996 рік. То було до 100-річчя від його народження. Значить, от тут так написано: педагог і громадський освітній діяч міжвоєнної Лемківщини Йосип Жвірик, ну в дужках Жвірик через Ж. Народився 4 жовтня 1896 року в селі Кострарівці Сяніцького повіту. Значить, воєводство Краківське і так далі. Ну і він написав також такий ностальгійний вірш, десь він має приблизно сюжет такий же, як і цей. Називається він так «Дебива Свіржова». Тут говориться якраз про те, що Свіржова, то сусіднє село, де я народився. Тут є назва Колянин, то є гора, і Мережка також гора. І от вірш так і називається «Дебива Свіржова». Шумлять сосни колянині, смутича Мережка. Терньом в сівій Лемківщині
заростають стежки. Już не śpiewa tko овес, баша при сосніні, лем жадібно соє овес гучить при тернині. Де сой ліси шелестіли, голосить соснина, де сой сади крашені цвіли, котить чатернина. Глухо, смутно, як в пустині, ні шпіву, ні слова, дикі дебрі на місцині, де бива Свіржова. Федір Лабик є ініціатором створення народного самодіяльного фольклорно-етнографічного ансамблю пісні і танцю «Студенька», у якому співає, танцює, виконує вірші та гуморески на лемківськім діалекті. Він був створений в 1992 році, тоді, коли я став головою товариства, і поставив собі за мету, що ми повинні мати свою художню самодіяльність. Ми зробили собі таку вечеринку, пущання, зібралися лемки. А в нас так сталося в Калуші історично, що більшість наших лемків тут є переселених, виселених, депортованих із повіту Горлиці, Яско. Ну і більше я навіть не знаю. Ну принаймні в нашому тому колективі співають ці люди. Відколи ми створилися, ми завжди старалися шліфувати ту лемківську бесіду, всі слова, які ми мали написані, ми їх переробляли і зараз ми так само переробляємо. Нам повезло, що ми маємо художників і мали художніх керівників, які були вихідці з Лемківщини. Їхні батьки, вони нас молоді, але вони і зараз дослуховуються до нас, і ми стараємося то зробити. Тому що ми дійсно автохтони з того краю і бажаю, що нас можна десь більше популяризувати, десь. Ми навіть колись Бенч, яка була заступником Ольга Григорівна, міністра культури, вона нас чула в Ждині, вона казала, що ви дуже гарно співати, вас би треба було навіть на такий, як офіційно, державний колектив популяризувати. Ну, була і правда, може десь якісь зміни. Я не думаю, що то був жарт, вона серйозно про то говорила, але не сталося вже і не станеться, напевно, і так далі. Пісня для лемків – це їхня рання і вечірня молитва, в яку вливають вони сльози зітхання, радості та усміх, сум і тугу, віру та любов, мудрість і розум, торжественність і святість, сердечні почування, похвали своїм героям, їх змагання і подвиги або картають за нерозумні вчинки. Пісня лемків – це джерело сили, енергії, завзяття до праці, витривалості в терпінні, клопотах і трудах. Я хочу вам ще заспівати лемківську популярну пісню «Під обвачку». В нас в тих словах є так само різниця між тим, як співають ті, хто співають. От в українській мові «добре», а в нас було слово «добрі», що не було. І, наприклад, слова написав все-таки Семен Мандзелян, але щось не дотримується. Є останній куплет, де там співають вже під облачком явір зеленіє, і ним вітер хвіє. Звичайно, вітер віє, а має бути слово хвіє, а не віє. Ну і я, наприклад, може, сфальшивлю не так мелодійно, але я прошу, аби вдуматися кожне слово, як, наприклад, я вважаю, щоб мало ще співати так, як співали в тих місцях, де я ще народив. Під обважком явір похилений, співа на нім пташок примилений. Слухай, мила, як той пташок співа, же з любові ніч добрі не бува. Же з любові ніч добрі не бува. Це та любов є з Бога дана, а цілем може дьяволом пришептана. Хоч би знехтів, то мусиш любити, хоч і знехтів, прото маш терпіти. Хоч би знехтів, прото маш терпіти. Мила моя, ти спокусо єдна, любив я тя не рігани, не два. Це ще дава жиля мі напити,
неможливо безся ніяк жити. Неможливо ніяк безся жити. Мій циганка так поворожила, Женя зрадить, дівка чорнобрива, вже не буду видів за ньом світа, аж проминуть моїм вади літа, аж проминуть моїм вади літа. Під обвачком явір зеленіє, посмодмива, як ним вітер хвіє, може вирве його з коренями. Мила моя, що то буде з нами? Мила моя, що то буде з нами? Я хочу розказати вам також кілька жартів на Лемківській бесіді. Фецько прийшов до сповіди, а священик його жвідує. Фецю, повістівко раз ти зрадив свою жену. А він: отче, я прийшов сповідатися, а не хвалитися. Прийшла Олька до сповіди і повідать: отче, я согрішила 2,5 рази. Ну, то йдьте догріште, бо я ще на дробах не розумію. Виправлять мужа жена на курорт. І так му повідать: пам'ятай, барстя прошу, не трать гроші на то, що дома мас задармо. В неділю рано кум Петро йде до церкви, а кум Андрій хлебче воду з відра своєї студії. Петро підійшов, привітався: слава Ісусу Христу. Тот відповів: слава навік. Ну, куме, ну що ви так п'єте ту воду? Куме, ви знаєте, я вчора не допив. Ото куме, то як то розуміти, не допив? Куме, то є так. Я випив веце, як міг, але менше як хоч. І ще один жарт, останній вже. Лемка Василя приймають в партію. Секретар парткома ще його жвідує. Василь, скажи все-таки, як ти відносишся до совєтської власті? Ви знаєте, як до своєї жени. Ну, а як ти відносишся до своєї жени? Ви знаєте, кусь люблю, куща бою, а кущами хоче другої. Говірку дідів-прадідів треба плекати і пам'ятати, бо це наша спадщина і наш колорит, переконаний Федір Лабик. А вивчити її можна лише через спілкування з носіями і читаючи літературу, написану лемківською. Наостанок я вам хочу прочитати оповідання із книжки Теодора Кузика, про якого я згадував, який народився в селі Бортне Горлицького повіту до Гасаюча Ватра. Я з ним зустрівся останній раз у селі Дзиндранова, туди написано для пана Федора від автора, підпис Дзиндранова, то село, де народився Федір Гоч, червень 2003 року. Через 7 років його не стало. Оповідання так і називається «До Гасаюча Ватра». Ілька Пандяка пам'ятає ще з-перед війни, як доброго газу. По війні разом з іншими лемками Ілько був виселений на західні землі Польщі. І хоч достав там зруйновану газівку, то треба признати, що бар скоро разом з женом і дітьми, як то говорять, поставив її на ноги. І зас був єдиний з найліпших газів в селі. Бо Ілько читав дуже фахової рільничої літератури і газдував по-новому. Хоч погодилося йому на заході добрі, а діти покінчали вищі і середні школи, але туга за рідним Лемківщином не опущала його нігде, а іще барже його жену Євку. Коли 1956 року була можливість декотрим лемкам повернути на рідну землю, Ілько приїхав до рідного села. Його хижа стояла, але була
зайнята през осадника і барз знищена. Коли зас осадник спостеріг, що Ілько хоче вернути Алем до своєї хижі, то загнув таку ціну, за котру можна було віллю купити. Не погодився, і Ілько вернувся на захід знищив. Але Євка не давала йому спокою, конечні хотіла вернути на своє шміття. І недовгим часі Ілько зас приїхав до рідного села, але удав, що газдівку хоче купити де-інде. Осадник, як ще отім довідав, то сам зачав за Ільком ходити і наговоряти його накупно. Опустив праві половину з того, що перше зашпівав. Так Ілько купив своє газдівство. Стодова навпів завалена, Степанець цілком знищений, а в порожі ані сліду. Хижа в опалканім стані. Найперше хтось здер з нього бляху, на то місце осадник дав папу, як тепер вітер поздерав в дуже місцях, і в дощові дні до хижі шаляво, тож по стелям треба було ходити і їздити от кута до кута. Ілько вернув з оженом і старшим сином. Молодший і дівка пішли до міста, там працювали і так зостали на заході. Ілько з місця взявся до тяжкої роботи. На заході доробився гроша, погаздував, бо не пропив, не прогуляв, лем откладав, а іще барже шпарувала жена. Тепер на тот одвожених грошей було барз дуже місця. Найперше Ілько взявся за будову стайні і стодови, щоб худоба мала десь помістити. Самі мешкали наразі навпівзгнитій хижі, лем вже дах юж поватали і до середини не ляло. Занедовго Ілько вигнав на пасвисько кільканадцять штук рогатої худоби, кілька овечок і пару гарних коней. Зас був найліпшим газдом в селі. Державі продавав пару 10 тисяч літрів молока річно, пару штук опасених биків і теличок. Поле було засіяне і обсаджене, трави по пояс. Тепер Ілько взявся будувати хижу, але порядну, муровану виставив поверхову з вигодами, тепла вода, ванна і центральне огрівання, як в міщі. Але коли швидко було готове, то Ілько в тій новій хижі зробив синові весілля. І то не аби-яке, всі весело запросив. Грали лемківські гудаки, гостилища цілі 3 дні, а поправляли зо 2. Ілько хоч ощадний, але не скупий. На такі справи гроша не жалував. Тішився, що Славко, його син, взяв собі жену зо своїх працьовиту лемкиню, допоможе і при газдівці, а і Євці буде тепер легше, бо років юж мала 62, заз Ілько 66. Недавно довідався, що Ілько Пандяк здав газдівку державі за ренту, а що його жена Євка померла юж 2 роки тому. Барзім був тим порушений, і коли трафилася нагода, виберемося відвідати старого Ілька. Автобус з Горлиць приїхав планово. З пристанку до Ілька лем півкілометра. То за пару минут був я на місці. Заходжу на подвір'я, якось пусто і смутно. Не є того руху, як перше. Під стодовом ржавіє в коприві плуг, культиватор, щівник, інші машини. На подвір'ю стоїть на 3 колесах сирена, котру обзюбує пару кур. Ніхто не витат, як то колись і було. Входжу на ганок і до хижу. Перед дзеркалом внучка Ілька Оля чеше модну фризуру, а їй старший брат Богдан при столі
на котрім стоїть магнітофон і грає голосну джазову музику. «Добрий день!» кричу голосно, щоб перекричати той пекельний галас. Якось Олька почула, бо обернулася від дзеркала в мою сторону. «О, Уйко, Гриць!» І до брата Богдана: «Стиш тот холерний магнітофон, бо слова не чути». Богдан виключив апарат. «А де ваша відуюча?» «Є, та мама з татом іще не вернули з роботи, бо авто ще нам попсуло, доїжджають автобусом і вертають домів пізніше», – відповіла Оля. «Але вони гнет вернуть». І посмотрела на стіну над зигар. «Може, за яку годину?» «А де дідо Ілько?» – жвідую. «А дідо пасуть корову під убочом». «Сідайте», – підсунула мені крісло. «Ніт, Олю, не буду сідав. Піду під убоч до діда, то се побільше доєме, здакля няню з мамою верну з міста». «Ну, то як хочете, то їдьте», – відповіла Оля і взялася малювати нігті. Вийшов на ганок, а з хижі заспонюся рик верескливої модерної музики. Пустиємося горі горбком на пасвисько. Ілько сидів на переверненім смереку при ониску і шпортав ним патиком. При нім лежав рябий кудбатий пес, але як не здрів, зорвався, загавкав і скочив в мою сторону. «Не руш, бровко!» – крикнув Ілько, і пес послушно вернувся назад. «Дай Боже щастя, діду!» – парю. «Дай Боже, дай!» «О, а то ти, Гриць, о, южець, нас давно не був. Ну, як ще маш, сідай при ватрі». Ілько поставив на пняку старий паш. «Видиш, юж ніби літо, а холодно, йому ж огонь палити. Є шкода, що їм бандурок не приніс, впекли без мене, а знам, що любиш. Ну, не треба, діду, може наступним разом. Ви ж уже газівку сте здали і корову пасете юж як пенсіонер». А здав Ільку, смутно, покив головом. Здав їм, бо що мав робити? Невіста і син не хочуть газувати, а внуки ані чути не хочуть. Решта лим до міста, а корову пасу, але лим єдна наша, а решта сусідова. Вони мають роботу в полі, то я їм пасу. Притім свою єдну, з єдним коровом стояти якось отупно. Недавно було їх 17 штук, пара коней, гача, були овечки, а тепер єдна корова, як сирота, не навчена сама пасти, то їй ж волю сусідовами пильнувати. А з пасінням не є клопоту. Пасвиська, слава Богу, не бракує, і трава добра. Та й літати за худобом не мушу, бо бровко пильнує і навертат лемнай да котра сприбує в шкоду залізти, зараз їй за хвіст витермоти. Такий гад мудрий, гад же ж по імені корови знає. То Ілько клепав бровка по кудбатім лепі. Закурили з мене по клюбові, Ілько курив мовчки, опустив сиву голову, смотрів безклабуче язики огня. «Видиш, Грицю», по хвилі мовчання, як би жалем рюк Ілько. «Нащо їм на старість зайшов? Був їм не найгіршим газдом, а тепер пенсіонер і пасу корови, і то не свої. Як знаєш і пам'ятаєш, а юже з немолодий. Я ціле своє життя тяжко гарував, і так і моя небіжка Євка, та й Боже царство небес». Ілько зняв сірий знищений капелюх. «А знай,
що то та тяжка робота давала нам обом не лише зиск, але і всіляке задовоління. Якби то та не була наша гірська земличка, хоч камениста, але наша, близька серцю, як мати. Вона нас кормить, огріває, а притім, коли мудро газдуєш, опачуєшся, і то добре. Знаєш, на заході добріше мені поводило, може, був би там і зостав, але тягування ту все, а небіжка не давала спокою. Вона все єдно. Я хочу там, вертайме, хоч бідувати, але на своїм. Повітря чудове, вода як кришталь, і комари не жруть, бо їх гора гниє. Ну, вернулись ми. Як видиш, швидко треба було починати від фундаменту. Але, слава Богу, доробили ми ще і ту. Син ще оженив, прийшли наші внуки, тиха то велика була для нас старих. Хоч і вже би молоді газдували, а ми старі будемо допомагати, поки сил вистачить. Спочатку було добре, пізніше почалося псути. Не раз я чув, як невіста нарікала, що на газдівці лемше наробити треба, а хісно мало. Вже ліпше швидко продати і купити собі в місті мешкання комфортне, піти на державну роботу, де ще виробити свої години і маєш спокій. А тут треба робити від рана до ночі, і лем чоловік стайньому смертить. Але як роблю в стайні, то не буду пахнути парфумами до холєри. Нарешті невіста переробила сина на свою сторону, і він тіж щораз частіше не зачинав бесідувати о продажі газівки. Ну, ані я, ані небіжка чути ми отім не хотіли. Товди вони обоє пішли до роботи в місті, а нас старих лишили газдувати. Але ми ще не давали. Гарували ми обоє, часом люди допомагали, ну то не задармо, платили ми. Або давали ми коні на обробку. Правда, вже коли вертали автобусом з роботи, то поповудні допомагали в полі. Внуки ті допомагали, хоч би пасти худобу. Лем вже більше було нарікання, як той помочь. До чорта з газівкою, то не варто. Чуємо щораз частіше. Потім померла моя стара, і сам не дав їм юж ради газдувати. Одійшла мені охота. Почуєм, що барс самотній, повім, вже поле віддам, але хижу ні. Я не піду до міста, бо я селянин і до кінця свого життя і останніх днів хочу дихати сельським повітрям. А невіста і син як хочуть, то не йдуть, якось і буду і сам. Мій вистаршить єдного кута в хижі, решту покоїв винайму для робітників, бо хочу, щоб хижа не була порожня. Поле, може, забере СКР, поле добре, вироблене, орне і ук. А як я поверну з заходу, то лембур'ян ріс на тій землиці. Оповідав далі Ілько. Пару років минуло, закля їм допровадив його до порядку. Ну, нащо мені то було? Тепер швидко треба було віддати. Що ще зостало з моєї роботи? Тих пару злотих ренти. Для мене вистачить, але не о гроші ходить. Хочу їм дожити своїх днів так, як мій отець, дід і прадід, як газда. Тепер зостало пару арів огороду, але вже і то я не припильную і не скопам, то буряном заросли. Не є коней, не є худоби, не є овечок, бо кожухи їм посправляв шитким, то й овець не треба. Худобу і коні ще продав. Син купив авто, котре стоку ще му псує. Зостала єдна корова, самітня, як і я. Коли тюна, то жиці молока дома не є, а не для кота.
Правда, крім мене і кота, ніхто молоко не хоче. Лем гарбата або кава. А я зазу люблю молоко, бо їм так навчений. Невіста почала мені молоко з міста носити. Але я повів, що ще не дурень, бо я хто бачив, що жеби з міста в село молоко носили. А зрештою, що то за молоко? Ти живеш в місті, то знаєш. Коли мені бракне, то сусід мені принесе і квасне, і машлянку, ті ж до бандурок. Зато їм і корову пасу. Не можу повісти, щоб син або невіста кривду мені робили. Боже заваруй. Істи зварять, вахи випере порядно, внуки ті ж добрі. Знаєш, Грицю, що не тішить, що бесідують по-свому, не забили, як до котре. Хоч не можу зрозуміти, чому то-то наша молодіж не хоче оставати на селі. Прецім наше села так чудово, свої кращі, і то в кожній порі року. Як можна не любити ту земличку, а чи знаєш, яка то приємність виїхати ярю в поле орати, як виореш першу скибу землі, а вона пахне розогріта весняним сонцем. Як зайде перше зерно і зазеленіють загони, а ще серце радує. А то те прекрасне уко повне квітів. Або як сой так в неділю ляжеш на тій квітчачій усі, коли іще роса не обсохла, то ще в голові крутить до тих ароматів, коли доходить шпів пастухів з гір, а з дзвіниці несе ще голос дзвона, то де так десе радісно на душу. Я знам, що і молодіж має свої права. Знам, що і їй захоплює гірська краса, але коротко, як туристів. Скоро вертають тоте молоді люди до міста і забувають про рідне гніздо. Я знам, що молоді теж мають свої права. Знам, що люблять музику. Я теж люблю наші співанки. Часто подають їх в радіо з Пряшова. Раз невіста з сином забрали на Маланку. Не хочемо йти, аж де мені там старому на забаву. А вони обоє, подте й подте, будете видіти, яка то красна забава. Там і старші будуть, вистроїли Аня так, як вже їм виглядав, як предвоєнний пан граф. Посідали ми до того грата сирени і поїхали. Знаєш, Грицю, що барща мені подобало, барс кращий молоді ще бавила. Аж мило було посмотрити. І ми старе разом в купці знайшли пристові місце. Славко, мій син, приніс кварту горілки і закуску, повідав: ну, няню, мате тут фляжку, частуйтеся, щоб ще вам не цво, а я піду потанцювати. Так ми скоро розчастували, що занадовго нашла ще друга фляжка. І почали ми співати давно наші співанки. Аж нам браво били і просили співати далі. Посідало при нас дуже молодих, приносили палюнки, і так ми співали аж до рана. Видиш, Грицю, і старий з молодим час годить. Довговолоші і бороди не зражають, лем треба ще прилично заховувати. Наші відцове ті ж носили довге волосся, так і тепер на така мода ще поверте. Я тобі оповідам своє, Грицю, а ти слухаєш і ніж не оповідаєш. Знати, що, Ілько, я барз рад слухати, якби оповідати. Мешкам в місті, там ніж ще не цікаве, не діє. До роботи і з роботи, так щоденно. А коли мам хвилю вільного часу, старіша втече до міста. З міста втече до села, до наших гір.
Знати, що я барс рад бити на селі. Ілько покивав голову. Я ось їм знам добрі, Грицю, що я не міг вернути до рідного гнізда, але приход до нас і найбуде ці рідним. Приход до мене старого Елька. Барз рад буду, коли лем загостиш. Я юж отель ще не рушу, аж не покладу там коло моєї небіжшени. Ілько показав опаленим патиком на цвинтар коло старої дерев'яної церкви, зарослої кряками. Лем остало на то чекати. Старий чоловік смотрів на догасаючу ватру. По зморщенім лиці потекли му дві стружки слез і пропали в густих сивих баюсах. Смотрієм то на діда, то на догасаючу ватру. Як вони обоє були подібні до себе. Гасне полум'я ватри, лем часом вітрик піднесе го над спалене головні і щораз барже притихать, принижача до землі. Тихне дідо пригоблелий над ледве теплим огнем, а з ним гасне і його покоління. Одвернуємося в другу сторону і скоро втер свої слези, котрі так раптово і мі покотилися по твари. Ну, будьте здорові, Ільку, бо я юж мушу йти до автобусу. Але ти зайдь до нас, наші юж хиба вернули, бо з комина ще курить. Було б їм неприємні, що я не поступив. Не годен їм, Ільку, мушу вертати. Повіжте їм, що їм не міг. Оставайте з Богом. Лишив їм Ілька при загашенім огні. Так зостав в моїй пам'яті, з псом при ногах, бровком вірним приятелем. Слова Ілька легли мені на серце великим тягарем. Не вступуєм юж до хижі, зато, бо по бесіді з Ільком почуєм жаль до його сина і невісти. Може, не слушно, не розсуджу, лем думам, що таких oddanych duszom i sercom rідній землі є більше, але wszystko вказує на то, що чекає їх така сама доля, як близько 80-літнього Ілька Пандяка. Федір Лабик має заслужену шану, повагу та авторитет серед людей. Його знають не лише на теренах Калущини, але й далеко за межами краю. Він завжди з оптимізмом дивиться у майбутнє, незважаючи на складні умови, які довелося пережити. Пам'ятає історію рідного краю, шанує його культуру, намагаючись залишити нащадкам лемківську говірку та лемківську пісню. Адже пам'ять є найголовнішою у світі для кожного свідомого лемка, тому що тримає зв'язок із матірною землею.